Тобі 13 років, в тебе вже є якісь вподобання щодо хлопців? Так, мені подобається одразу декілька хлопців. Ось зараз, наприклад, десь хлопців 5 одночасно. Ого. Декілька навіть так підкатували, що там за ногою трогали, так от я така... А так відносин з хлопцями в мене прям не було. А може в тебе були відносини з дівчатами? Ну, було з одною дівчинкою. Ого. Це я так просто ляпнула і на тобі, попала в точку. Це було у цьому літку, познайомилася з дівчинкою. Думаю, ну все, класна дівчинка. А потім якось почали постійно спілкуватися, там, обніматися, в щочку поцілувати. І мені це подобалось. Як. Я вирішила перевірити, може мені правда нравиться дівчата? Ми почали зустрічатися. Зустрічалися ми десь 2 місяці. І потім зрозуміло, що це не моє. А мама твоя знала про стосунки з дівчинкою? Мама знає. Як вона до цього ставилась? Вона не ругала, сказала, ну, це твій досвід, ти молодець, що спробувала, якщо не твоє, не твоє, все. Та ти що, не дай Бог. Я внуків хочу. Найгірше, що ви можете зробити для дитини в такий момент, це відвести до психолога із формулюванням запиту «Я хочу онуків». Насправді для підлітка абсолютно нормально шукати свої вподобання та експериментувати зі стосунками. І своєю бурхливою реакцією ви тільки транслюєте дитині, що з нею щось не так, що вона погана. Тоді тема сексу, закоханості та самовираження стане для неї табу. У таких випадках краще бути обережним у висловлюваннях. Намагатись спілкуватись без оцінювання та висловити свою підтримку і розуміння. Твій батько бере активну участь у житті твоєму? Не дуже, так як мій батько з нами не живе. Вже десь 3 чи 4 роки. Але мама з ним офіційно ще не розвелася. Ми прозріли того, що Анісель завжди говорила, що в неї є чоловік. А тут вони розводяться, я така... Ерор, типу такі 2 мавпочки. З батьком я бачусь майже кожен день. Я приїжджаю до нього, щоб взяти гроші на свої заняття. А чому батько з вами не живе? У нас почався балаган у сім'ї. А що це ти маєш на увазі? Батько бив маму. Ого. І мені стало страшно. Ось я навіть спала під подушкою з ножем, тому що від нього я не знаю, що чекати, мама не знає, що від нього чекати. Все добре, не плаче. Мені було її дуже шкода. Жодна дитина не має жити в такому страху. Я думаю, що про таке варто говорити з твоєю мамою. Добре. А мама Дружбан вже чекає на гостей із вечерею. Дівчата, я приготувала вам брускети з креветкою та авокадо. Хек у соусі, він трошки гостренький. Салатний соус з тунцем, з аншоусом і міді у вершковому соусі, там є кабачок. Ну і ікра з хлібцями. Тож пригощайтеся. Нехай тільки спробують мене за вечерю. Будуть доїдати до кінця життя ці мідії. Дуже смачно. Не загостра риба. Супер, я обожнюю гострі страви, так, тому для мене так. Якраз ідеально. Клас. Вечеря була смачна, Анісель гарно підготувалася. Я більше м'ясоїд, хотілося м'яска поїсти. Анісель, ми розмовляли з твоєю донькою, і вона сказала, що тато з вами не живе. Він не з тих людей, що потрібен поруч мені і дітям. Скільки років ви були разом? 10 років спочатку. Ми такі були, оце за ручки, ну, такі прямо мур-мур-мур. Щоб ви розуміли, Алісія в мене на руках не сиділа. Алісія тільки до тата йшла. Він колихав Алісію вночі. Він по власному бажанню визнав батьківство документально. Вона була записана як Олегівна, тому що в мене тато Олег. І нам навіть не довелося міняти по батькові, бо так співпало, що мій чоловік теж Олег. Потім Алісі було рочки 4-5. Він вирішив закінчити з футболом. Він вже був агресивний, незадоволений своєю реалізацією. Не знав, чим себе зайняти. Гуляв по клубах.
від спільних знайомих. Я дізналася, що він мене зраджує. За те, що я дізналася, що він мене зраджує, він мене дуже відлупцював.